Вітаю вас 21 квітня на календарі. Про святкування вербної неділі та Великодня, а також про виборчий процес на Україні та за кордоном розкажемо упродовж випуску. В Україні 21 квітня проходить другий тур виборів президента. У нього вийшли чинний президент Петро Порошенко та шоумен Володимир Зеленський, які у першому турі набрали відповідно 15,95% та 30,24% голосів. На дільницях, розташованих в Україні, голосування триватиме з 8 до 20 години. На закордонних – за місцевим часом. Для проведення виборів утворено 199 територіальних виборчих округів та один закордонний виборчий округ. Перші результати національного екзит-полу після другого туру президентських виборів в Україні з'являться о 20:00 21 квітня. За словами директора фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Ірини Бекешкіної, о 20:00 будуть оголошені результати станом на 18 годину, а о 22:00 – станом на 20 годину. Першою країною, де розпочалося голосування в другому турі виборів президента України, стала Австралія. У Варшаві дільниця у посольстві відкрилася о 9 ранку, але вже за годину була велика черга виборців. Очевидці повідомляють, що охочих проголосувати в кілька разів більше, ніж у першому турі. Зазначимо, що крім Варшави, українці в Польщі можуть голосувати в консульствах в Любліні, Кракові і Гданську. Виборці у Кракові також повідомляють про великі черги біля дільниці в консульстві. У столиці Чехії за півгодини до відкриття виборчої дільниці вже вишикувалася черга із виборців на другому турі виборів президента України. Загалом у закордонному виборчому окрузі ЦВК сформувало 101 дільничну комісію. Українці голосують у 72 країнах світу. Вибори президента завершаться після закриття останньої дільниці у Сан-Франциско. Голосування там триватиме до 6 ранку за Києвом 22 квітня. Сьогодні рівно о 8 годині ранку відкрилися всі дільничні виборчі комісії Тячівського району. На кожній із них вже проголосувало по кілька десятків виборців. Переважна більшість – люди похилого віку, які прийшли на дільниці перед недільним богослужінням. Комісії працюють у нормальному режимі, за виборчим процесом стежать офіційні спостерігачі. В штатному режимі працює комісія виборчої дільниці номер 210-704. Дільниця знаходиться на базі 4-ї школи в місті Мукачево. Роботу розпочали зранку, як заплановано. Порушень також не фіксували. Детальніше у сюжеті моїх колег. Дільницю номер 210-704 у Мукачеві відкрили вчасно, без жодних порушень. Щодо набору членів ДВК були певні нюанси, але їх вдалося вирішити, каже голова комісії. Щодо набору членів були деякі зміни, уточнення, кількість менша, ніж запланована була, але загалом проблем ніяких не було. Кількість виборців, що зареєстровані на цій дільниці, немала, каже голова комісії. Кількість виборців – 1808 виборців. Ну, на даний момент проголосувало 94 людини. Зараз, як зранку, ще поки неділя, церква, свята та невеликий прихід, але сподіваємося, що минулий раз було половина лише людей прийшло, на цей раз плануємо, що, можливо, трохи більше буде. Виборці ж кажуть, голосувати прийшли, бо це обов'язок. Усі як один сподіваються на зміни у державі. У мене є діти, і я дуже за них переживаю. І іменно тому я прийшла голосувати. Обов'язково треба йти голосувати. Треба нам президента. Я думаю, що кожен тепер має прийти якось. Ну, все-таки вирішується так, я думаю, важливе питання у нас. Я це завжди роблю. Завжди, тому що я знаю свій обов'язок. Це наш обов'язок. Я вибрала свій вибір. Це мої обов'язки. Майбутнє моїх дітей, майбутнє моїх внуків. Треба голосувати. В Ужгороді всі дільниці відкрилися вчасно. За словами голів ДВК, значної активності не спостерігається, але люди йдуть. Явка за першу годину така ж, як і при першому турі виборів. У людей настрій піднесений. Тож, чого вони очікують після голосування та який показник явки очікують, розкаже моя колега Тетяна Синько. Ще немає 8-ї години, а виборці вже йдуть на дільницю голосувати. Першим прийшов пан Дмитро. Каже, він тут так рано, бо хоче виконати свій громадянський обов'язок, щоб далі займатися своїми справами. Я був так само перший і тоді, і тепер, так що надіємося, що буде все добре. Однією з перших була і пані Ганна. Бо я йду в церкву на ранішню службу. Що чекає на Україну після виборів, буде відомо після голосування. Нині у всіх піднесений настрій та тільки позитивні очікування. Хочеться, щоб все було краще, ніж, в общем, щоб не хуже було, як тепер. І сподіваємося на краще. І що люди зроблять свій вибір
кожен думає, кожен має свою думку, кожен, я поважаю кожного думку. За словами голови ДВК Світлани Дудко, відкрилися вчасно, порушень поки немає. Загалом за перші півгодини на дільниці 210-746 проголосувало 28 виборців. За словами голови ДВК, це досить високий показник. Чому вранці немає дуже великої кількості людей, бо сьогодні свято Великдень багатьох людей. Тому я думаю, як вони вже всі свої питання вирішать, то прийдуть до нас на дільницю. Вже станом на 9-ту годину на іншій дільниці 210-745 встигли віддати свої голоси 85 виборців із 1789. Припускають, що загальна явка складе 60-65%. Стандартна явка по Україні. На Закарпатті була найменша явка в першому турі. Будемо сподіватися на кращу явку. Один спостерігач вже побував, зараз він відлучився, жодних зауважень від нього не надходило. Триватиме голосування до 20-ї години, тож хто ще не встиг скористатися своїм правом голосу, обов'язково прийдіть на дільницю та проголосуйте. Право на волевиявлення мають усі без винятку громадяни України, у тому числі і особи, які перебувають в установах виконання покарань. Усі умови для голосування були створені для понад 300 засуджених та ув'язнених Закарпатської установи виконання покарань номер 9 у місті Ужгород. Тут працюють дві спеціальні виборчі дільниці. Роботу комісії та процес голосування проходив під наглядом представника уповноваженого ВРУ з прав людини у Закарпатській області. Дільниці відкрилися вчасно, порушень наразі не виявлено. 20 ув'язнених голосували на спеціальній дільниці номер 210-783, яка відкрилася о 8-й у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 у місті Ужгород. Все добре, так як має бути, так як постійно голосується, іде людина голосувати, вони дають бюлетен, там треба підпис поставити і вибрати людину, за кого голосувати. Я вибрав людину, проголосував, я думаю, що він буде президентом. Усі необхідні, згідно із законом, умови для волевиявлення громадян забезпечили 10 членів спеціальної дільничної виборчої комісії. Сьогодні ранком я зібрав 6 членів комісії на 7 годину, провели нараду, 7.15 відкрили виборчу дільницю. І своєчасно, вже 8.01, перший виборець проголосував. На даний час все нормально, практично. Можна сказати, що вже всі проголосували. Порушень не виявлено, все в порядку. Всі процедури дотримані. Понад 300 засуджених голосували на спеціальній тимчасово створеній дільниці у Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Ні, агітації такого немає. Телевізіння пустили, раніше такого не було. Ну, а так все нормально. Виборче право засуджених забезпечили члени тимчасової комісії. Стараємося, щоб для наших виборців були оптимальні умови. З формуванням комісії, так як робота, знаєте, один захворів, треба було заміну, це ж не проблема. Дали заміну, так що наша комісія в повному складі. На підставі меморандуму, підписаного Центральною виборчою комісією та Уповноваженою Верховної Ради України з прав людини, моніторинг виборчих дільниць Закарпатської установи виконання покарань номер 9 здійснила представник Уповноваженого з прав людини у Закарпатській області Діана Швардак. Своєчасно була відкрита виборча дільниця без порушень о 8.00. Технічний стан дільниці і придатність приміщення для голосування в задовільному стані. Перешкоджання в доступу до дільниці не виявлено. Присутність в кабінці для таємного голосування декількох осіб представників адміністрації членів комісії не встановлено. Заяв та скарг виборців-спостерігачів на порушення виборчого процесу не надходило. Отже, висновок щодо виявлених порушень виборчих прав в Закарпатській установи виконання покарань без порушень. Далі представник уповноваженого з прав людини моніторитиме обласний наркодиспансер, військовий госпіталь та інші дільниці. Про результати перевірки повідомимо у наступних випусках новин. Християни західного обряду відзначають Великдень. Люди кажуть, це свято для них дуже важливе. Віряни йдуть до церкви, беруть своїх діточок і чекають на освячення своїх кошиків. Була на службі і моя колега Олександра Балух, тому далі детальніше. В Україні проживають понад 4 мільйони парафіян католицької церкви. Це друга після православ'я за чисельністю християнська конфесія в Україні. Церкви західного та східного обряду найчастіше відзначають Великдень у різні дні. 20 квітня християни західного обряду відзначили Великдень. Святити свої Пасхи прийшли до кафедрального собору Святого Мартина. Кажуть, це свято дуже цінують і завжди радо йдуть до церкви. Христос Вілагошаго.
Це дуже важливе свято. Це найважливе свято в житті нашій. Це воскресіння природи, воскресіння Ісуса Христа. Це дуже є важливо. І це настільки дає натхнення, піднімає нас в настрої всьому, а нас старих особливо. Це найщасливе в моєму житті. Яка б я не була, старенька, молоденька, но Ісус народився, Ісус воскрес. Це для мого щастя найкрасивіше свято. Важливе це свято, тому що ми католицьку Пасху святкуємо. Важливо, як Пасха завжди важливо. Важливо, як для мене, так і для сім'ї важливе. Знав, що Ісус Христос воскрешається, Він помер за наші гріхи, і ми маємо шанувати цей праздник. Для усіх християн Великдень символізує перемогу над смертю та очищення від гріхів. Тому світле Христове Воскресіння відзначають з особливою шаною. Христос воскрес воістину, воскрес. Ці слова вже вчора сказали католики. Служба Божа та освячення Пасок відбулося увечері і в Ужгороді. У римокатолицькому костелі Святого Франциска зібралося чимало вірян, розказали, що це свято для них. Ужгородські католики поспішають до церкви. Радісні усмішки, у руках кошики, наповнені традиційними смаколиками. Пасха, сир, я знаю, вино і... Ті атрибути, які зазвичай використовуються при освяченні Пасхи. Великдень, розповідають, улюблене свято в році, яке чекають з нетерпінням та дотримуючись всіх традицій. Пасха – це якби перехід із темряви до світла, із смерті до життя. І це таке якби пережиття чогось змін, яких змін життєвих. І то якби історична подія, але вона також відбувається в кожному житті. Нормальні традиції, з нормальним настроєнням прийдемо. Да. Все, сімейний праздник і все таке. Посвятимо пасочку, все буде красиво. Служба у римокатолицькому костелі Святого Франциска розпочалася близько 8-ї вечора. У костелах в цей день не правлять святі меси. Духовний наставник оголосив перехід Господа із смерті до життя. В знак Воскресіння співають «Алелуя» і радісно прославляють Бога. Тому що Христос воскрес, і ці жінки, які сьогодні підбігають до гробу, готові йти намазати тіло мертвого Ісуса, не бачать цього тіла. Нема цього тіла. Бо Господь воскрес. Він встав із мертвих. Це є та правда, яку кожен християнин має щодня носити у своєму серці. Після служби Божої віряни традиційно зробили обхід храму з дзвіночками та фігурою Христа. А після вишукалися перед входом у костел. У центрі міста розклали кошики і утворили символічний коридор великодніх вогнів. По ньому пройшов священник, освячуючи Пасху зі словами «Христос воскрес». Христос воскрес! Христос воскрес! Істина воскрес! Щасливі ужгородці радіють звістці та обіцяють нести її в світ. У світлий день бажають кожному відчути благословення Господнє. Чекав цього дня, як все людство, всю свою життя. Хоч він нас і не покидав, але приємно з року в рік відзначати цей день і згадувати про його воскресіння. Щастя, добробуту, Божого благословення і хай для усіх буде Пасха світла, радісна і щаслива. Саме головне релігійне свято, яке просто об'єднує все людство. Тобто воно дає нам надію на саме прекрасне життя. Тобто воно єднає нас з Богом. Я бажаю всіх ужгородців, щоб всі були здорові, щасливі. І ніхто не болів. І з святом вас всіх. Христос воскрес! А от християни східного обряду сьогодні святкують вербну неділю або ж вхід Господній до Єрусалима. Вірники за традицією освячують в церквах гілочки верби. Освячена в церкві верба вважається особливою, вона стає оберегом від хвороб та неприємностей. Більше про традиції святкування цього свята на Закарпатті – далі.
Вербна неділя для кожного вірника має особливе значення. Цей день нагадує християнам про урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму, який знаменував собою наближення Його до смерті на хресті, а згодом – воскресіння. Сьогодні Господь йде на вольну страсть, йде на страдання, щоб своїми страданнями побідити смерть. Християни духовно дивляться на цей праздник, і вони побіди знамення носять, як побіди воскресшого Спасителя, так як квітки оживляють, так само і Христос воскресне в третій день. Але перед цим буде слідувати ще Страсна Седмиця, ще будуть його страждання. Верба, вона сама дає перші почки, сама дає перші листя. У цей день прийнято освячувати в церкві вербові гілочки з молодими пагонами. Освячена верба вважається особливою, вона стає оберегом від хвороб та неприємностей. Окрім того, люди вірять, гілочки верби допоможуть зберегти в оселі щастя, любов та благополуччя. Священна шуточка – це нам дуже важливо. Така традиція є, це вже роками освящені шутки. Сьогодні ми прийшли, посповідалися, причастилися, посвятили вербу щасливі, всі з святом. Ну і з народа так освячували цю вербу з давних давен. Вона стоїть з року в рік, вона стоїть. І все. Кладбище не саме. Мертвих треба посвятити. Гілки верби символізують пальмове віття, якими вітали вхід Ісуса в Єрусалим напередодні Його розп'яття. Цього дня вірники у своїх молитвах просять Господа простілення та прощення. Церква освящає майя вербу, знак того, що як верба протягом зими була як мертва, а зараз ожила, це символ життя, символ воскресіння. Це ми показуємо на цим, що ми віримо. Освячені гілочки верби вірники зберігають протягом року у своїх оселях, а додому після служби повертаються з піднесеним настроєм вже очікувані Воскресіння Христового. Це вся інформація на цю годину. Стежте за новинами разом з нами. Побачимось у наступних випусках.